Новини міста. Літні люди все більше страждають від крадіїв. Пенсіонери дуже довірливі, цим і користуються шахраї та обкрадають бабусь та дідусів на значні суми. Не оминають злочинці і автівки, які господарі залишають на ніч в дворі без нагляду. Сигналізація ж не дає 100% гарантії на безпеку вашої машини, зазначають поліцейські. За минулий тиждень Жовтоводським відділом поліції зареєстровано 225 звернень громадян, з яких 7 крадіжок, 2 шахрайства, 1 незаконне заволодіння транспортним засобом. Хочеться звернутися до всіх громадян міста Жовті Води щодо шахрайств. Шахрайство, як правило, як видно з обліків, відбувається відносно літніх людей 30-х, 40-х років народження, які довіряють і внаслідок чого позбуваються значних сум грошей. Будьте пильні, є факти, коли ви бачите, що чужі люди ходять по під'їзду, заходять до літніх людей. Звертайте на це увагу. Можливо, таким чином можливо буде попередити злочин. По незаконним заволодінням треба приймати заходів щодо встановлення сигналізації на автомобілі та не залишати їх на ніч в місцях, де немає нагляду за ними. 3 автомобілі підприємства «Чисте місто» вийшли з ладу на минулому тижні, а тому працювати стало складніше, хоча на графік вивезення сміття це не вплинуло. Директор підприємства заспокоює, до середи поточного тижня несправності техніки усунуть і працювати комунальне підприємство буде у звичайному режимі. Предприятие работает не совсем в обычном режиме, потому что на прошлой неделе так получилось, вышло из строя 3 автомобиля, но маршруты мы соблюдаем. Мы работали все выходные дни, субботу, воскресенье, для того, чтобы не допустить переполнения на понедельник и вторник по 4-му и 5-му ЖЭКу. Вот. То есть люди этих неудобств не ощутят. Малые контейнера с домов убираются своевременно, предприятия, частные предприниматели охвачены, то есть проводим сейчас ремонт техники, заказаны запчасти срочно. Вот я думаю, что до среды мы опять войдем в обычный штатный режим с всем количеством техники. Поломки такие, которые не характерны, не каждодневные, то есть там задний мост, там коробка передач, есть такое, что неожиданно все случается, там стартер. Ремонты производим, то есть все будет у нас, все вирівняється до середи. Міський голова Володимир Абрамов не погоджується з депутатами міста, які вирішили профінансувати ремонт погорілого під'їзду по вулиці Першотравнева, 36, який постраждав внаслідок великої пожежі близько місяця тому. Кошти міський голова каже, краще направити на ремонт доріг, а відновленням під'їзду має займатися винуватець пожежі. Мною було прийнято рішення, там плохое рішення або хороше, сделать ямочный ремонт улиц Хмельницкого, для того, чтобы можно было проехать от улицы Первомайской на улицу Франко, и улицы Европейской, чтобы она замыкала этот круг от Первомайской до Франко, а также улицу Маяковского в районе Казачка магазина, где невозможно вообще проехать, потому что та сторона-то сделана была у нас весной, и улица Кропоткина. Тем не менее, на депутатской комиссии бюджетной, к сожалению, деньги не прошли. Депутаты считают, что надо отремонтировать подъезд, деньги выделить на ремонт подъезда погорельцев, которые сгорели, там у нас многоэтажный дом, погорели люди. Я так понимаю, депутаты хотят отремонтировать подъезд, потому что ремонтировать квартиры есть проблема, вообще частные квартиры ремонтировать. Ремонтировать подъезды тоже есть проблема. Кто не понимает бюджетный кодекс, там есть проблема. Если в доме все квартиры приватизированы, это вообще проблема, как мы можем ремонтировать эти квартиры. Если нет решения, что это чрезвычайная была ситуация, что это наводнение или там землетрясение, то тоже проблема. Есть виновное лицо. Из судебной практики практика такова. Если есть виновное лицо, которое виновно в поджоге или в пожаре, с виновного лица взыскиваются все деньги. Возмещать ущерб за счет виновного лица кому-то, тем более за бюджет, хотел бы посмотреть, как это будет происходить. Уже скоро у нас будет август месяц, поэтому хотелось бы все-таки обращаться к депутатам, чтобы они приняли решение в пользу громады и в интересах
бюджета в том числе, потому что содержание улиц города надлежащее, это все-таки лежит на нашем местном бюджете, хотя он и скудный. Тепломережа продовжує готуватися до опалювального сезону, в тому числі проходять ремонти теплових мереж. Після розкопок працівники підприємства приводять до ладу територію, де працювали. Мешканці ж міста скаржаться, що по вулиці Залізнична проводилися розкопки, а прибрати після себе ніхто не захотів. Хто винний в ситуації, розповів міський голова. Так, мы по телефону разговаривали с тем директором предприятия, которое выкупило трубы теплосети по залогу, да, так я понимаю, налоговому. Продало эти трубы и оставило там раскопки. Раскопки оставили потому, что там кто-то собирался купить эти лотки еще бетонные. Яна Алексеевна, я с ним разговаривал, он пообещал, сам с Кривого Рога, пообещал сделать рекультивацию земли. Тем не менее, подготовьте письмо, с Сергеем Александровичем свяжитесь, дайте там реквизиты, провести рекультивацію земель міста після того, як були вилучені і продані труби по вулиці Залізнична. Закінчили ремонт тепломережі біля поліклініки по вулиці Кропоткіна, але там десь ще є витоки. Зараз пошуки тривають, будемо скоро приводити в належний стан ці розкопки.